Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Литоноська Наталія Євгенівна. Я асистент кафедри маркетингу та управління інноваційною діяльністю. І саме я буду супроводжувати вашу дисципліну технології проведення ринкових досліджень. Взагалі, ринкові дослідження – це важливий елемент збору та аналізу інформації, що необхідно для проведення ринкових досліджень. У рамках дисципліни ми познайомимося з вами з такими цікавими поняттями, як генеральна вибіркова сукупність, репрезентативність, банк моделей, банк методів. Також познайомимося з такими методами збору інформації, як фокус-група, глибинне інтерв'ю, рітейл-аудит, нестандартні польові дослідження, такі як in-hall тест, home тест та онлайн-дослідження. Крім того, в рамках дисципліни передбачено викладення матеріалу щодо методики анкетування, видів анкет та правил складання анкети. Ми познайомимося з вами з такими правилами, як підбір інтерв'юерів для ваших опитувань. Та познайомимося з елементами складання презентації, що необхідно для викладення ваших результатів досліджень. Інтерактивні та практичні завдання у рамках курсу допоможуть вам на конкретних прикладах потренуватися, обирати необхідну кількість респондентів для ваших вибірок та навчитися прийомам уникнення помилок у дослідженнях, що необхідно вам буде у майбутній вашій професійній діяльності. Тож, в кінці нашої дисципліни ви в результаті навчитеся багатьом методам збору інформації та ознайомитися з практичним інструментарієм проведення маркетингових досліджень. Бажаю вам успіху!